Фінансово-бюджетні питання. Саме з них розпочалася чергова 58-ма сесія Дніпровської міськради. Йшлося про запозичення до бюджету громади. Останні 5 років, кажуть, в департаменті економіки, фінансів та міського бюджету, попри песимістичні плани надходжень, Дніпро щомісяця отримував гарні прибутки. Натомість зараз через коронавірус та зменшення надходжень від податку на доходи фіз осіб у міській скарбниці дефіцит. Щоб виконувати міські програми та допомогти медзакладам, які недофінансовує НСЗУ, потрібні додаткові кошти. Це не така велика сума, десь 478 мільйонів, десь близько 200 мільйонів – це буде заміщення. Тобто ми капітальні заходи будемо виконувати за кредитний кошт, а свої ресурси ми зможемо скерувати в поточні наші витрати загального фонду, в тому числі на підтримку медичної галузі. Однак ідея запозичень не всім депутатам припала до душі. Кажуть, і так за останній рік взяли у кредит чималеньку суму. Міський голова не сперечався, однак зазначив, зараз іншого виходу, крім запозичень, немає. Інакше зупиняться важливі для Дніпра роботи. В условиях сворачування децентралізації прав місцевого самоуправління городской бюджет получил минус где-то, ну, наверное, 3,5 миллиарда. Поэтому все очень просто. Не будет денег, не будет строек, не буде благоустройства. На сесії більшістю голосів підтримали рішення взяти позику. Також депутати ухвалили створення служби раннього втручання для допомоги і підтримки сімей з дітьми з особливими потребами. А ще планують відкрити відділення для жінок, які постраждали від домашнього насильства. Ще на 5 років подовжили і програму «Бюджет участі». На реалізацію ініціатив городян щороку виділятимуть 0,5% від доходів міського бюджету. Существує програма видачі безплатних путівок для родителів опікунів дітей з інвалідністю і соответственно, если мы не будем в состоянии выдать такие путевки, то люди могут претендовать на материальную компенсацию до 10 тысяч гривен за 21 день отдыха. Ще на сесії назвали проїзд в АНД-районі на честь української військової та лікарки Аміни Окуєвої. Цього вимагала громадськість. А наприкінці засідання депутати звернулися до президента України із пропозицією оголосити 2021 рік роком вшанування подвигу ліквідаторів і пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи. Альона Вітрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».